Нарешті ми дочекалися швидкісного сполучення Черкас зі столицею. Повідомили на сайті Укрзалізниці. Електропотяг Інтерсіті Плюс курсуватиме від Києва до Черкас і в зворотньому напрямку під номером 730-729. Нещодавно на цій ділянці було завершено довгоочікуваний проєкт із електрифікації, який дозволяє пустити до черкащан комфортний та модерновий Hyundai Rotem. З Києва поїзд відправлятиметься з 20 січня щоденно, крім вівторків о 17:50, і прибуватиме до Черкас о 21 годині 7 хвилин. Зворотно з Черкас поїзд відправлятиметься з 21 січня щоденно, окрім серед, о 6:33 і прибуватиме до Києва о 9 годині 39 хвилин. Зупинятиметься цей потяг і на станції імені Тараса Шевченка. Для зручності пасажирів на цей потяг будуть доступні до покупки квитки на сидячі місця першого та другого класу. Приблизна вартість проїзду у вагоні першого класу складатиме 250 гривень, другого класу – 150 гривень. Квитки вже доступні для придбання в застосунку «Укрзалізниці», в чат-боті, на сайті та в касах вокзалів.